Хто там? Це Світле Радіо Еммануїл. Ми до вас в гості. Ну, добре, заходьте. От наразі ми постукаємо в гості до єпископа Української місіонерської церкви, до Богослова, до того, хто пережив COVID-19. На зв'язку із нами по вайберу Валерій Васильович Тимощук. Валерій Васильовичу, доброго Божого ранку. Слава Богу! Я думаю, що ви вже мільйон коментарів почули з приводу того, який вигляд ви зараз маєте, що ви набагато помолодшали. Я не впізнаюся самого себе навіть. Не то, що мої рідні, що впізнали мене. Раді вас бачити. За вас молилися. Дуже багато віруючих людей переживали разом із вами отой шлях, який ви проходили. І зараз ви можете засвідчувати про Божу славу у вашому житті. Валерій Васильович, ви можете розповісти, як відбулася зустріч із хворобою? Власне, не те, як це емоційно переживалося, а те, як віра зіткнулася із діагнозом. Я дуже вдячний, що ви так продумали і задали це питання. І то, що відбувалося, я хочу сказати, брати і сестри, ну, не валяйте дурня. Коронавірус є в країні, і він рухається. І він торкається, хочу сказати, тих людей, які мають діабет другого ступеню, гіпертонія, панкреатит, запалення всередині в мене було, і ожиріння. І це оці ворота, оця брама, в яку відбулася інтервенція коронавірусу. І почавши з Валерієм Миколаївичем Решетинським таку програму «Переможне життя віруючого», в цей день ми почали програму, і в цей день я захворів. І коли це стало відбуватися зі мною, я зіштовхнувся, моя віра, вона зіштовхнулася з цією проблемою. Навіть з першого кроку я розумів, що я захворів, але я не хотів приймати. Свята людина, той, хто вважає і бачить себе праведником, старався виконувати все, бути чистим, не замаратися ніде. І я захворію коронавірусом, і всі скажуть, да він же тайний беззаконник. Він, яка він праведна людина, якщо він захворів? Вірус ж не повинен зіштовхнутися з віруючою людиною. Пройде стороною. І тут була велика проблема. Був тиждень моєї боротьби. Я праведний, є гріх, який є коронавірус, який одолав мене, і я в цьому перебував. На жаль. Що відбувалося далі? Коли вже я мав згоду з усіма своїми рідними. Перший раз я відмовився поїхати поскорій. Другий раз я вже у вівторок, якраз тиждень пройшов, я згодився, бо температура вже була 39,9. Пневмонія, вона вже мала величезний свій такий розвиток. І я опинився у лікарні. В лікарні я опинився в реанімації. І ось в реанімації відбулася оця зустріч, відбувся Пенуел в моєму житті, новий Пенуел. Господь каже, я охороняю тебе ангелами. І ангелам своїм я сказав, щоб вони не допустили смерті до тебе. Тому, браття і сестри, я коли почув, що ви не засуджуєте мене, а підтримуєте, ви молитесь за мене. І я завжди, перебуваючи там, по той бік, але я не був в темряві, я був у світі. От хочу засвідчити, я був там у світі, як в такому переходному коридорі перебуваючи. І Господь не допустив смерті, бо ваші молитви, вони захищали мене. Я бачив ангелів, як вони літали, одні були наді мною, одні щось робили в повітрі, а інші говорили, піднявши голови свої догори. І вони щось говорили, вони щось приймали, я цього не чув.
І Господь торкнувся мене і каже такі слова. Сину мій, брате мій, це моя воля стати за місною жертвою за тебе. Це моя воля. Ангели, вони роблять свою справу. А понести твою скорботу і твої переживання, і твою хворобу можу тільки я. Я твій брат. Я як 100% людина можу це зробити. Я не буду розповідати все на каналі в Фейсбук, прямо можна подивитися по сноски це свідоцтво. І я зрозумів, що Всевишній Бог, який створив небо і землю, який є наш батько, і він є мій брат. І він не тільки в мені перебуває, а й зі мною буде. І я зрозумів, що він своєю волею бере всі беззаконня на себе. І я погодився. В мене на той час все боліло. Кожна клітиночка в мене страждала. І він Духом Святим прийшов і став наповнювати мене. І це відбувалося, може, на п'ятий, четвертий день знаходження мене в реанімації. І що хочу сказати, за ніч я мав зцілення. Він сказав мені, не поспішай, крок за кроком, щоб ти мог розуміти і свідчити, що кожна твоя клітинка, вона має мою силу. І Господь відкриває мені Галатам 2.20. Я знав цей вірш, я завжди вітався з братами і сестрами. Христос, який живе в мені, вітає Христа, що живе в тобі. А тут він мені каже. І мій посил як віручої людини завжди був, знаєте, такий людський. Я людина, я, Господь, стараюся для тебе, я люблю. А тут зовсім інший вектор. Вектор згори. Я полюбив тебе. І те, що з тобою відбувається, це від тої любви, що вона торкається тебе. Так в Галатам 2.20 сказано. І я зрозумів, що він кохає мене. І за великого кохання він це зробив. За кожного мене. І я можу сказати, і вже не я живу, а живе мені Христос. А то, що вірою я живу в нього, то я живу по плоті. Там сказано «по плоті». Значить, є в мене бажання, є переживання, є скорботи. І він проходить зі мною. Слава Господу! І ніякими ділами я не оправдаюсь. А оправдуюсь тільки вірою, що Господь зробив. А віра, вона діє ще любов'ю, вона відкривається, вона стає реальною, бо небеса проповідують славу Господню, а діла рук його віщає твердь. Всі діла тут на цій землі, вони свідчать, чи ми любимо Господа, чи не любимо. Чи ми такі містики, чи ми цілісні. Я хочу сказати, на жаль, браті і сестри, я покаявся. Я говорив, десь звинувачував інших, що вони містики такі супердуховні. А я був і супердуховним, і містиком. Я розумів все, але такої цілісності не було. На сьогодні я боржник собі, бо не турбувався за своє тіло, за храм Господній. Я боржник перед своєю сім'єю. Ну, достатньо уваги не надавав їм, і мені якось треба встигнути дати цю увагу, особливо моїй жінці. І я розумію, що прийшов новий етап для церкви. І коронавірус тут не при чому, він робить свою справу, як суди Божі, а Господь нас змінює. Господь перевіряє нас, наскільки ми вірні, якщо ми учні Ісуса Христа, то повинна бути любов серед нас. І нам треба задати це питання. Валерій Васильовичу, ось після цієї зустрічі із Богом, після особливого переживання у реанімації, і проходячи, і пройшовши в якійсь мірі ось цей шлях,
Яким новим ви вийшли? Я зараз почула декілька моментів, які стосуються вашого відношення до братів і сестер, вашого відношення до того, що зробив Христос особисто для вас, вашого відношення про ваше здоров'я, про тіло, ось цю храмину, за яким треба доглядати, про ваше відношення до сім'ї. Є ще пункти, які зараз говорять, що ви нова людина після всього цього, що ви пережили оновлення? Ви знаєте, можуть бути мої відчуття, але практика вже почалася, вона почалася з сім'ї. І я дуже багато бачу, що те, що я хочу, я не вмію робити. І мені, щоб все щось робити, я повинен звернутися до Бога. Мені сьогодні по дому треба буде зробити якусь працю, але я обов'язково помолюсь і запрошу його, бо знаю, що він поряд. Я знаю, що він допоможе. І вже попит в цьому починає новий бути. І я думаю, що я буду як людина робити помилки. Але я знаю, що Господь покриває мене благодаттю своєю. І я крок за кроком буду виправлятися. Нема питання каяття. Мені легко зараз покаятись перед Богом, легко визначити свою неправоту перед жінкою, перед сином. Вони така команда в мене. Я раніше трошки недооцінював їх. Але сьогодні любов, вона робить свою справу. Слава нашому Господу! Він такий чудовий у нас. І завжди він залишає оце місце чуду. І стільки вже чудес відбулося в моєму житті. Навіть на пальцях я не можу перелічити це. А щойно ми спілкувалися із єпископом Української місіонерської церкви, з богословом, а за тим, хто пережив COVID-19, Валерієм Васильовичем Тимощуком.